Ось, подивіться, будь ласка, що тут залишилося після жахливих розгромів цих орків. А це будинок культури, в якому ще не так давно планувалися різноманітні заходи. Ми знайшли в ньому дуже багато реквізиту. Але, на жаль, всередині суцільна розруха. І дуже така, знаєте, моторошна тиша. Її проривають хіба що падаючі уламки. Єдиний звук, який ще сьогодні сюди прорветься, це мелодія, яку виконує на віолончелі Лукас. Це тут був зал. Це типовий зразок соцреалізму. Це такі в присовку ще навіть в 30-х роках. Ні, це, мабуть, після 40-х вже. Напевне, бо... Після війни. Тут навіть зараз небезпечно стояти. Бачиш, яка сцена, он там ліра. Арфа. Ліра, правильно. От. Жахливо. Дуже символічно. Зіграти в будинку культури. Особливо, коли кожен звук віолончелі передає всю цю нашу біль війни. Ответ. Як вас звати? Слава. Слава, мене Влада. Влада, Слава, Слава, Слава. Слава, Влада. Розкажіть, от ви зараз тут проходили повз цього будинку культури, зайшли сюди, і от які у вас відчуття? Розкажіть, як взагалі ваше життя з ним пов'язано? Смотрите, то есть відчуття. Це дуже важко. Це по-перше. Тому що я живу тут все життя, 29 років. І в мене слів немає більше. Ну, ви бачите це все. Це дуже важко. Мені плакати? Ні, не обов'язково. Я хочу плакати. Хочете, я хочу плакати, тому що я... Я не знаю. Де мені зараз отак от знаходитися? Я не знаю. Вот что мне осталось. Я могу говорить на русском языке, то есть, да, там этим индейцам, бурятам, кому-либо. Слава Украине, по-перше. А по-друге, вот все, что у меня осталось. Это вы бомбите, короче, этого. Как там, эти там, военные, короче, объекты, там, да, все дела. Вот, вот, видите, что вы бомбите. Все, что осталось. І мені приходиться, ну, мене така маленька. Я хочу, щоб вона жила. Я хотів би, щоб вона жила тут. Цій, Бучі. Але її нема. Розумієте? У мене нет слов, то есть, це все, це треш.